Ці два реанімобілі придбали для батальйону «Крим», розповідає заступник командира з позивним «ДОК». Батальйон «Крим» заснований у 2014 році. 24 февраля, перший же день, коли та Російська Федерація зайшла до нас, ми з першого дня пішли виконувати завдання. На сьогоднішній день наші хлопці воюють по всьому фронту. Батальйон «Крим» не має офіційного статусу, і тільки благодаря волонтерам нам є що, на чому їздити, що одягнути і що поїсти. Наша задача – освободити Крим і зайти туди першим. Це наш девіз, і ми це робимо, все для цього робимо. Я думаю, так і буде. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери громадської організації «ШАН» придбали 5 автомобілів для військових, розповідає голова організації В'ячеслав Мисько. На початку війни ми придбали 2 автомобілі. На початку це було 2 джипи. Потім третя наша машина була на 80-ту бригаду. І тепер от завдяки людям небайдужим, завдяки їхній допомозі, ми купили ці 2 автомобілі, які поїдуть та як реанімобілі для допомоги 300-тим, да, які люди поранені. Цей автомобіль ми придбали во Франції, він коштував 10 тисяч євро. Цей автомобіль був придбаний в Італії, він коштував 6 тисяч євро. От. Плюс комплектація автомобілів, їх ремонт, тобі ж заміна, ну, технічний огляд автомобілів. Ну і, в принципі, на сьогоднішній день солярка. За словами В'ячеслава Мисько, у 2 реанімобілях відправлять на фронт медикаменти, продукти харчування та тактичне військове спорядження від волонтерів руху підтримки закарпатських військових, благодійного фонду «Серця до серця» та громадської організації «Волонтери Закарпаття». Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.